Нет, есть просто законы, за которые я считаю, что надо проголосовать, и когда коллега вышел там, в туалет, извините за выражение, или в столовую, и попросил за него проголосовать, чего этого не сделать, если это полезно для страны. Якби це була найбільша проблема України, я би вас вже розцілував. Якщо всі б ходили до Верховної Ради, не було б ніякого кнопкодавства. Тобто це вимушений захід, на жаль. На жаль, це вимушений захід. І ви це прекрасно знаєте. Якщо прийняття закону, що стосується захисту наших військовослужбовців, питання національної безпеки чи соціального захисту, повірте, не гріх деколи із кнопкодавити. Як то кажуть, деколи потрібно зробити мале зло, щоб перемогло велике добро. Чому саме ваша фракція найбільше кнопкодавить? Я думаю, багато інших робить. Тому що ми зацікавлені, певно, наша фракція прийняті гарних, нормальних законів. Давайте зараз припинимо кнопкодавство. Ніхто не ходить в Раду. Пусть Рада не працює декілька місяців. Чи як це робити? Ніяк не можу коментувати. Я думаю, що ви, як журналіст професійний, повинні задавати ці питання депутатам, які не приходять. І нам дуже важко приймати рішення, які вкрай необхідні для країни, яка воює. І ми не можемо відкладати дуже важливі питання на місяць, на два, на три. Не задля цього я сюди прийшов, щоб за інших депутатів голосувати. У мене такого бажання і нема, хоч є, да, деколи виникають такі бажання. Коли у залі не вистачає людей, і ти бачиш, що цей закон, дійсно, який голосується, або внесений в Верховній Раді і розглядається, і зараз його потрібно голосувати, бо він дійсно буде потрібним для нашого українського народу. Тоді є таке бажання, але я стримую, що а чого я повинен це робити. Нехай ті депутати відтак відповідають за свої вчинки, чого вони не були, чого вони не голосували, чого я повинен за них підставлятися, повинен за них нажимати кнопку.